багато у нього було роботи, тому що частіше грати. Ну і ми ще раз дивимось. Кузнєцов. Ні, не Кузнєцов, перепрошую, напевно, все ж таки Ковпак. Дібатік Цурі. Дібатік Цурі, центральний оборонець, пробивав зараз ці ситуації і достатньо кавовині. Удар в руки пробиває зараз Серік Бікфалві. Знаємо, що є така модель танку. Ну, тут Кузнєцов виграв. Виграв він у Яна Масло свою верхову боротьбу. Два гренадери, дві башти такі зустрілися зараз у штрафному майданчику Волині. Ну і Литовченко. Що з центром оборони? Так, чесно кажучи, важко побачити тут. Але забули, ну відверто Ковпака забули, зупинився один з гравців Волині, от зараз побачимо, хто саме. Кузнєцов, Кузнєцов знову цю боротьбу виграв, і він фактично двох центральних захисників взяв на себе. Кузнєцов взяв на себе Шершуна та Маслова, а от Парцвання чомусь зупинився і не побіг за Ковпаком. Можливо, фактично зреагувати. Присів він, ну і Шершун. До речі, подивіться, як зараз розхитав центрального оборонця Олександр Ковпак. Ну і статистика до вашої уваги. Володіння м'ячем, бачимо, що у Волині навіть трошки більше, але за ударами, от подивіться, 5-11 і удари в площину 1-7, це про все говорить. Шановні друзі, йдемо на перерву, проте в думках тримаємо другий тайм. Удар від 10-го номера. Ось тут в цьому епізоді він більше схожий на себе, лишив у дурнях Фертова і дуже непогано пробив він у ближній кут. Цурій там накидався на Караваєв. Караваєв на Кузнєцова. Кузнєцов штрафного майданчику пробиває 1-0. 1-0 вперед виходить футбольний клуб Севастополя Сергій Кузнєцов. Говорили ми, що Кузнєцов там на другому поверсі постійно виграє. І бачимо, що на землі дуже непогано виглядає Сергій Кузнєцов, який справжній нападник, розібрався в штрафному майданчику, прийняв, пробив. І не встигли захисники нічого проти нього зробити. Червенков не поспішає радіти. Ну і кримська команда виходить вперед. Ми ще раз дивимось. Караваєв. Шершун. Шершун тут не зупинив Сергія Кузнєцова. Ну і там бачили, що Гошкодеря відпустив Караваєва при передачі. Ну один в один. Просто один в один. Шершун програв Кузнєцову і ближній кут Литовченко. Воротар не встиг зреагувати. Говорить, що ближній кут – це йде на ударну позицію. Віддає він передачу на Кузнєцова. І Кузнєцов не найкращим чином пробиває. Просто для Волині. Подивіться. Прендету загубили. Танчик. Ні, перепрошую, Жабокрицький. Танчик був ось тут, перекривав цю передачу. Не зміг перекрити. Ну і потім уже Жабокрицький, не Федорів. Федорів помиляється, Матей. Матей накручує Фертова, пробиває Матей, 1-1! 1-1 робить Матей. Сьомої поразки може не бути. Сьомої поразки поспіль може не бути. Одна помилка. Дали там забрати м'яч просто у... А ось вам гарна реакція, ось. Ось вся радість на стадіоні. Кутовий, 2-1! Олександр Ковпак! 2-1 забиває Севастополь! Подивіться, яка радість! Несамовита просто радість кримської команди! Все повернулось на свої місця. Подивіться, як радіють хлопці. Дуже, дуже можна з ними разом радіти. Я просто, чесно кажучи, от ще один раз говоримо про помилку. При стандартах знову Волинь програла. При стандартах. Знову, і це тенденція. Ми можемо говорити про тенденцію, тому що це не один епізод. Ми впродовж цього матчу говорили про те, що є проблеми на другому поверсі. Ось тут. Гошкодеря. Треба йому вітання переказати Гошкодері.
І це знову ж таки, бачите, це помилка один в один. Ну, якби конкретний футболіст неправильно зіграв. Ну і фірмові кульбіти Олександр Ковпака. Статистика до вашої уваги. Удари 12-17, 5-10. Для вас цей матч коментував Роман Бебех. На все добре.